стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Моє вітання, мене звати Ніна Коломієць. Час новин на СТС. Головні теми середи, 10 травня, уже готові висвітлити наші кореспонденти. Сьогодні дивіться. Бійка у міськраді. Депутати і активіст побилися за тариф на проїзд у маршрутках. Сумську пенсіонерку обікрали біля власного під'їзду. Чому поліція й досі не спіймала зловмисників? Із квітами, ходою та димовими шашками. Неспокійний день перемоги у Києві. Почали з гарячої суперечки, закінчили кривавою бійкою. Громадські активісти, депутати і чиновники зібралися, щоб знову обговорити тариф на проїзд у сумських маршрутках. Утім, цього разу аргументів не вистачило. Дійшло до рукоприкладства. Подробиці розкаже Альона Щербакова. Робоче засідання, де мали б розглянути важливе для містян питання – ціна на проїзд у маршрутках – не склалося із самого початку. Перевізники, які обіцяли 10 травня надати усі необхідні розрахунки, на засідання не з'явилися. Ми планували нараду цю для того, щоб можна було обсудити з перевозчиками графіки і обсудити на виконком теж складову. Натомість прийшла громадськість. Активісти обурені не лише безпідставним підвищенням тарифу, а ще й станом самих маршруток, які розвалюються на ходу. Хто проводить контроль транспорту в місті Суми? Тільки що пройшов конкурс. Хто прийняв машини? Пожарну інспекцію ці машини пройдуть? Ну, ми ж трупи отримаємо потім. Коли стало зрозуміло, що на цьому засіданні не буде ані обговорено, ані прийнято жодних важливих питань, градус обурення громадських активістів дещо піднявся. Ви ж цими своїми діями виходите к тому, я знаю, що далі буде. Люди будуть їздити по 5, ви будете сидіти, улыбатися далі на своєму личному транспорті і їздити. На цьому б здавалося, засідання закінчиться. Забирайте, все, виходимо. Все. Я думаю, тут далі робити нічого. 5 гривень вам. Тебе не вдарить від 5 гривень. Але ні, зав'язалася потасовка просто на очах у всіх присутніх. До приходу поліції учасники бійки намагалися розібратися, хто ж почав першим і навіщо була ця бійка. Депутат від усього відхрещується. Я тебе толкнув, ти мене рубанув. Скажіть, будь ласка, чому ви застосували фізичну силу? Я не застосовував фізичної сили. Орати будеш на свого ребенка. Купа поліції у коридорі, а засідання перенесли на п'ятницю, 12 травня. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини СТС. У Сумах знову візьмуться за проблему нерегулярних перевезень до інших міст. Це питання підняли на апаратній нараді міського голови представники Сумського східного корпусу. Нагадаємо, історія тягнеться ще із лютого. Тоді сумчан обурила необґрунтоване підняття вартості проїзду за маршрутами Суми-Київ та Суми-Харків. Люди навіть виходили на мітинги проти перевізників. Пройшло вже 3 місяці, а питання й досі відкрите. 7 чоловік попало в аварію, тому водителя обшарашено. Навіть не було мало точки розбити стекло. Прийшлось травмувати свої руки, там, локті людям внутрі, тому що вони переживали за свою життя. Єлі вивезли з цієї маршрутки. Просто наші обвинять легше всього зайнятися роботою і писати письмо, обратитися, крім мене, я смотрю, нікому. Міський голова у свою чергу пообіцяв створити робочу групу, до якої війдуть як профільні спеціалісти, так і представники громади, аби досконально дослідити питання нерегулярних перевезень у Сумах. Серед білого дня біля під'їзду у пенсіонерки викрали кругленьку суму – близько 100 тисяч гривень у національній валюті. До нас на гарячу лінію звернулася жінка із плачем. Вона просила допомогти знайти злодіїв, які викрали у неї гроші. Адже минув тиждень, а зі слів бабусі, поліція нічого не робить. Історію викрадення чула Ірина Котлярова. Сім'ї Зінаїди Йосиповни сталося горе. Її внуки, які живуть в Італії, залишилися сиротами. Вона зняла кошти зі свого рахунку і вирішила поїхати на поминки невістки. Жінка зібрала всі свої речі з вечора. Валізи вирішила зоставити внизу, в приміщенні консьєржа. Через 15 хвилин повинна прийти маршрутка і їхати в Італію туди до дітей. А ті всі їм гроші, вони всі троє дітей без матері, сироти до дітей. І я їм везла в ці гроші. 2
750 євро поміняних денег там було і 800 гривнів. Там була страховка, ну, вот это все там было. И у меня очки, лекарства, все было там. Зранку пенсіонерка вийшла до під'їзду. Та, за її словами, на неї вже чекали крадії. Коли я вийшла, стояли тут 5 бандитів. І говорять, а ми вас давно ждали. Та я посміялась, думаю, я ж вам не ровесниця, щоб ви мене ждали. От. І вони стали допомагати мені речі. Зінаїда Йосиповна розказує, хлопці виносили валізи, а вона закривала приміщення. Як озирнулася, сумки з грошима вже не було. Ну, нікому не треба, ні міліції, нічого. Ну, я, ну, таке беззазличие от цих органів. Я не знаю, за що ми їм всім платимо гроші. Я ж наяву бачила, якщо камера зафіксувала, кричать всі на камері, Так доганяйте, у вас 50 чоловік, і собака була, і все. Значить, вони не хотіли. Искать не хотели. Вот это я точно знаю. Пусть меня хоть тут расстреляют, потому что видела, как работает милиция, полиция. Она не работает, она работает на себя. Я считаю, что они вместе с ними в доле. Пенсіонерка жаліється на правоохоронні органи. Каже, вони навіть не викликали її. У сусіднього магазину є відеокамера, яка зафіксувала, як тікали крадії. Та їй ніхто нічого не показував. Ми ж намагалися отримати коментарі від правоохоронців. Проте чекаємо на них і досі. Слідкуйте за новинами. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС. Замість обіцяного євродвору – ями та розруха. До редакції СТС звернулася мешканка Соборної, 32, та поскаржилася. Кілька років тому влада пообіцяла їм новенький євродвір. Але так його і не зробила. Детальніше у сюжеті. Так виглядає вхід до одного з дворів у центральній частині Сум. Сам же двір не у кращому стані. Крізь потрощений асфальт, величезні калюжі та безлад. Зінаїді Тихонівні 84 роки, але вона усіма силами намагається добитися ремонту. До того ж, за словами жінки, кілька років тому влада пообіцяла їм євродвір. В 16-му році вони все зроблять. Лужі ці, грязь везде, непонятна. Двор увесь превратився у нас, двор. От ви не повірите. Зараз от якусь помійну яму. Мені говорять, як-то, коли я здавала документи, здесь я этот. Мені говорять, знайдіть депутата. Ну, де його знайдеш? В болоті в этом нашому. Він же не валяється здесь, депутат. Листування з мерією тривало протягом кількох років. Навіть назбиралася чимала пачка листів. І жінка зважилася на досить цікавий крок. За власні кошти вона найняла фотографа, аби той відзняв усі проблеми, які є на Соборній, 32. З фотокартками вона пішла на прийом до чиновників. Фотки я відпечатала, двор этот весь, это мусор, грязь, брехунов этих приходили, самі натуральні брехуни. Я свої гроші платила, 150 рублів заплатила, мені зробили. Я все показувала їм і ходила на прийоми, а вони сміються. Я не знаю, як ми терпимі люди, старушки і марушки, молодіж, як вона терпить. За коментарем ми звернулися до міської ради, але відповідальний за євродвори наразі у відпустці. Тож, чи буде євродвір на Соборній, 32, дивіться у наступних випусках новин. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС. Мешканці Курського мікрорайону, Веретенівки, вулиць Тополянської та Юрія Вєтрова, а також села Нижнє Піщане, залишаться без води на кілька днів. Про це повідомив міський голова. Усе через проведення робіт на нещодавно відновленому водогоні на проспекті Курському. Воду вимкнуть 10 травня о 23:30 і увімкнуть знову 12 травня у п'ятницю о півдні. Україна відсвяткувала День перемоги традиційним покладанням квітів, привітанням ветеранів та провокаціями. Як відзначила 72-гу річницю перемоги столиця, дивіться у репортажі СТС із Києва. Із самого ранку Києвом рушила традиційна хода. Люди несуть портрети своїх близьких, яких забрала війна. Уже на підході до парку Вічної Слави у колону летить димова шашка. На підході до могили невідомого солдата рамки із металодетекторами, сотні озброєних до зубів поліцейських. Біля алеї героїв також наряд військових. Людей пропускають групами.
9 травня у Києві цьогоріч святкують із безпрецедентними заходами безпеки. Біля пам'ятника вічної слави весь день кружляє у небі гвинтокрил. Натомість тисячі людей приходять сюди згадати тих, хто завоював для нас перемогу. Вони кладуть квіти і вітають ветеранів із Днем Перемоги. Саме вони – головні герої цього свята. Для ветеранів цього дня не шкодують ані квітів, ні теплих слів. Маю щастя і здоров'я. Саме головне, що ми живі, здорові, і сьогодні празднуємо цей день Побєди, зустрічаємо друзів, своїх сослуживців живими, здоровими і благополучними. Я желаю всьому українському народу і народу всього, по крайній мірі, всієї Європи, благополуччя, довгих, крепких років життя і не знати війни. У кожного з них своя історія перемоги та об'єднує їх сила і стремління іти до останнього. Моральний дух, сила духу була. Побідіть! І ми побіділи. Сьогодні ми празднуємо День Побєди. 72-я годовщина. Я служив у воєнно-морському флоті, закінчив Кронштадтське училище. Взяв чемодан і поїхав. Пусть зараз хтось візьме чемодан, поїде і поступить. От що значить Побєда була всього совєтського народу в цій протяженій війні. Ті, кого вже немає серед живих, пройшли містом незримим полком на світлинах у руках киян. Це святий день, я вважаю. Це почтення пам'яті людей, в більшості своїх молодих, які положили життя за свободу, за свої, як говориться, за свою землю. Ми знаємо по розказам, яке тяжке час було, і не те, що час тяжке було, багато всього були концлагеря, коли людей просто сотнями зжигали, вбивали. Це нацизм, це фашизм, і це не повинно повторитися. Підніжжя монументу вічної слави устелено квітами. Тут горить вічний вогонь. Поряд чатують правоохоронці для попередження чергових провокацій. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС. У Києві ми побували і у фан-зоні головного пісенного конкурсу Європи. Поспілкувалися із фанами зі всього світу, а ще взяли ексклюзивне інтерв'ю у зірки цьогорічного Євробачення. Усе це у наступних випусках новин. Не пропустіть. Сумщина готується проводити зовнішнє незалежне оцінювання. Воно розпочнеться вже за 2 тижні, 23 травня. Стартують традиційно з української мови та літератури. Саме про те, як забезпечити високий рівень оцінювання знань у області, говорили освітяни на селекторній нараді. Подробиці – далі. Зробити все, аби ЗНО пройшло успішно. Сумські освітяни наголошують, минулого року оцінювання школярів у області пройшло на належному рівні. Тож планують цьогоріч забезпечити все, аби ЗНО діти здали без проблем. А для цього потрібна злагоджена робота всіх органів місцевого самоврядування. Докласти зусиль для того, щоб все відбулося якнайкраще. Щоб було і перевірено наші пункти тестування, щоб завчасно були доставлені тестові завдання і передані для опрацювання практично вже в день тестування. Тобто і в зворотньому напрямку теж, знову ж таки, була доставка відповідна. Щоб всі документи, які потрібні для того, щоб ви здійснювали підвезення дітей, випускників 11 класів, до пунктів проведення ЗНО, відповідали чинному законодавству. Це по-перше. По-друге, я вас дуже прошу попрацювати з регіональними територіальними відділеннями органів поліції в Сумській області для того, щоб забезпечити супровід шкільних автобусів. Цьогоріч ЗНО на Сумщині проходитимуть майже 6,5 тисяч учнів. Це майже на 1000 абітурієнтів менше, аніж було минулоріч. Нас певною мірою тут повинно заспокоювати, і ми мусимо взяти до уваги те, що прийнято рішення Міністерством освіти і науки і Кабінетом міністрів про те, що для вступу у ВНЗ в 2017 році можна використовувати сертифікати 16-го року. Окрім двох обов'язкових предметів, з яких проходитимуть оцінювання абітурієнти – українська мова і література та математика чи історія України на вибір, третьою за популярністю серед школярів Сумщини стала біологія. Усього по області задіяно більше 30 пунктів для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
У Сумах відбувся професійний турнір із панкратіону. Організатори боїв, спортивний клуб «Айрон Хаус», подібні змагання проводять уже вдруге. Чим приваблює бойове мистецтво спортсменів, дізнаєтеся вже за мить. Біля спортивного комплексу «Айрон Хаус» потроху збираються прихильники панкратіону. За лічені хвилини до початку турніру у залі не лишається вільних місць. Для багатьох поціновувачів бойового мистецтва ця подія має неабияке значення. Адже побачити справжні професійні бої доводиться нечасто. Ми в своєму роді єдині, хто проводить ці турніри в місті Суми. Такий вид спорту, як панкратіон, в Україні він відносно недавно, але в світі є таке змагання, як UFC, під егідою UFC. Це професіональні бої по смешаним единоборствам. И мы решили пойти таким же самым путем, то есть завлечь это в наш город, где такого не было. Турнір проводять вже вдруге. Цього разу бажання помірятися силами виявили 7 пар учасників у різних вагових категоріях. Серед них як професіонали, так і аматори. Борці запевняють, цей вид бойового мистецтва корисний для здоров'я, адже допомагає тримати себе у відмінній формі. Полностью задействуются все абсолютно группы мышц, как ногами, руками, корпусом, головой. Сложнее всего не с партнером, а с самим собой. Перебороть свой страх, адреналин и так далее и тому подобное. Перебороть самого себя, самое тяжелое. Не залазь, Катя, разговаривай. Саня, вот тут, хорошо. Обошел ноги, забивай. Обошел ноги, забивай. Обошел ноги, Саня. Хорошо, все, бей, Саня, положил. Під час змагань трапляється різне. Наприклад, цьому хлопцеві розсікли брову. Але спортсменів подібні випадки не зупиняють, а скоріш навпаки, додають азарту та адреналіну. Богдан у цьому спорті 7 років. Нещодавно здобув звання майстра спорту. Про свої травми хлопець розповідає буденно. Уші ламаються. Що ламається? Уші. Ну, у борцу, там, бойцу. А так особо не травмоопасно. Футболісти більше травмуються. Ну, особо не страшно, просто давлення перед друзями, перед родними. Не хочеться підвести їх. Такі ж думки і у решти спортсменів. Мовляв, шрами та синці лише прикрашають чоловіків. А ось хвилюються сильні та сміливі зовсім за інше. Як через поразку не втратити авторитет в очах друзів та коханої дівчини. Оксана Щербак, Анастасія Командантова, Олександр Сокол. Новини СТС. Ось такі новини маємо для вас зараз. Кореспонденти СТС уже працюють над наступним випуском новин, аби ви першими дізнавалися про головне. Чекаємо ваших дзвінків на гарячу лінію СТС або повідомлень у соцмережах. Не мовчіть про власні проблеми чи здобутки. Я бажаю вам гарного настрою, не перемикайте, попереду ще багато цікавого.